50. Стоп.
150. Двісті. Thank you.
250. Триста. Thank you.
350. Чотириста. Ну, 20%. Крышку просто закрой, чтобы сердце. Аккумулятор стал. Там, ну, нормально тут. Аккумулятора не хватит. И в часах пришел. То где закрыть, блин? Просто крышку закрой. Тут? Там не ту крышку, ты что? Экран не закрой. Сколько? 410. Сколько? 10, 11.
Давай. Тише. 12. Я бачу більше 12. 7, 9, 10. Нет, да. Сколько? 28. Чотириста п'ятдесят. Thank you.
500. 600. 550. Іди перед зміни, скажи, що виїжджає сюди. Де будь-що? Считаешь?
40. Ще по побісну. Блять, не хватить тебе сіти. Шістсот п'ятдесят. Стій туди. Ага. Стій на дір. На дір, кажу, дір.
700. Тяни до кінця. Там ще хватить? Да. Хіба ти? 53 минути. Коля там чекати? Да. На 18 минут. Сімсот п'ятдесят. Скільки минут що стало? 56 минут. Скільки? 56. 4 минути? Да. 1. 2. 2:10, 26, 27.
Минута. Секунд. 800. Ще 50 секунд. Один. Два. Да. Сі 9. Ні, до 50 доді. 30. Ще 20 раз. Ще одна минута. Давай, ще за минуту 20 раз. 30 секунд. Ще минуту осталось. Стоп. Стоп? Да. Уже.